Детальніше про цьогорічні криворізькі контракти говоримо з гостею студії, начальником відділу споживчого ринку міського управління розвитку підприємництва Людмилою Авдющенко. Вітаю вас, Людмило Васильовно. Виставка «Криворізькі контракти» – явище для експозиційного життя нашого міста традиційне. І все ж коротко визначте головну мету проведення цього заходу. Головною метою виставки ярмарку «Криворізькі контракти» вже багато років є насичення нашого споживчого ринку якісною та конкурентно спроможною продукцією. Також наші товаровиробники продемонструють новинки, які вони в цьому році розробили, і виставлять їх на огляд наших споживачів. І також метою, як завжди, цього заходу є укладання договорів на постачання продуктів харчування на наступний маркетинговий рік. Розкажіть про учасників виставки, хто цього року представлятиме криворіжцям свою продукцію. У виставці будуть приймати участь майже 40 суб'єктів господарювання. Переважно це підприємства нашого міста, а також товаровиробники з Криворізького району та Харківської області. Ну, серед учасників цього заходу, як завжди, будуть переможці конкурсів «100 кращих товарів України», «Кращий товар року», також дипломанти Петриковського дивоцвіту. Хочу підкреслити, що в цьому році 20 учасників муніципального проєкту «Марка Якось» також представлять свою продукцію на розсуд наших споживачів. Слід зазначити, що на сьогодні вже 130 найменувань їхньої продукції отримало логотип цього проєкту, а це продукція, яка виробляється лише з натуральної сировини. Тож всі зможуть її скуштувати і зробити свій вибір. Яка саме продукція буде представлена у рамках криворізьких контрактів? Буде представлений широкий асортимент м'ясної продукції, рибної продукції, також молокопродукти, широкий асортимент кондитерських виробів, хлібобулочних виробів, безалкогольні напої, соуси, різноманітні продукти харчування на будь-який смак. Кожний споживач може прийти і вибрати свій продукт. Хто з товаровиробників представить свою продукцію вперше? В цьому році це будуть підприємства з Криворізького району. Це фізична особа-підприємець Бугаєнко Галина Валерівна, яка виробляє ковбасні вироби. Також буде товаровиробник Морозова Галина Альбертівна. Вона виробляє кондитерські вироби торгової марки «Веселі карамелі». А також буде товариство з обмеженою відповідальністю «Аркадія Харків», яка виробляє рибну продукцію торгової марки «Біла нерпа». Кілька слів про цінову політику. Яка вона і чи доступна вона? Ну, враховуючи той факт, що у нас на виставці приймають участь безпосередні товаровиробники, то ціни будуть переважно від товаровиробника. Тому вона, звичайно, буде декілька нижча, ніж ми привикли до цін у наших роздрібних магазинах. І наостанок, що цікавого приготували відвідувачам організатори контрактів? Слід зазначити, що наші виставки, як завжди, супроводжуються різноманітними конкурсами, вікторинами. У цьому році кожен район підготував конкурс «Смаколики Рудани». На розсуд споживачів буде представлена різноманітна експозиція продуктів харчування, які можна буде оглянути, спробувати. Ну, крім того, слід зазначити, що буде проводитися мастер-клас з карвінгу, буде здійснюватися продаж товарів «Все для саду, огороду» і планується проведення ярмарки меду. Дякую за цікаву розмову, дякую, що прийшли до нас у студію.